Родина великих прийшла на Соборну площу у повному складі. Чоловік Віталій, дружина Катерина та двоє доньок – Марина 3 та Марта 7 років. Старша дівчинка, проходячи квест, стріляла з лазертагу – точної копії зразків справжньої зброї. Я взагалі щасливий, що таке свято є, тому що ми шануємо найдорожчих людей для нас, наших військових, які нас, власне, і захищають, і День захисника нашої батьківщини. І, чесно кажучи, дуже вражений, наскільки вдало зроблено свято, тому що свято для тих, для кого воно і робиться, для дітей. І надзвичайно вдалій манері зроблено, діти захоплені, діти бігають, зацікавлені. І долучені. Учасникам заходу роздавали картки з позначками локацій, серед яких станція спорту, ерудиції, малювання, козацьких забав тощо. Загалом на площі 7 тематичних станцій. Привела онуку розважитись на квест і Наталя Макеєва. Все весело, багато дітей. Все весело, багато дітей, їм цікаво, вони чудово проводять тут час. Як правило, вони проводять час за комп'ютером, в пошуках ігор. А тут це все є. І свіже повітря, і однолітки. Це просто чудове святкування. Десятирічна Кароліна Макеєва каже, знає, що сьогодні відзначають. Сьогодні свято військових, які захищають нашу країну. Мені тут сподобалося, тут є чим себе зайняти. Під час квесту діти танцювали, демонстрували свою фізичну підготовку. На одній з локацій під наглядом співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій гасили умовні пожежі. На площі очікують до 4000 дітей, каже організаторка, співробітниця Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції Олександра Нерес. В організації десь приблизно біля 40 чоловік задіяно в цій. Це роблять ветерани, роблять ВПО для дітей нашого міста. Вони бігають з картою, отримують печатки і потім по закінченню проходження цих станцій вони отримують приз. Катерина Балеєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.